Друзі, всім привіт! Відео для тих, у кого є проблеми з FPS Грісталкер 2, а саме це така часта проблема, коли просідає FPS не з відомих причин до 5, там, 10 кадрів, там 15, як в кого. Ну, точніше, всі знають, що це йде втрата пам'яті, десь втікає пам'ять, скажімо так, коротко. І поки не вийшло патча від розробників для оптимізації саме цього моменту, то я хочу вам показати. Є моди, вже вийшли моди, да, від сторонніх розробників. Як їх встановити, зараз я вам покажу. І от все-таки виникнення таких просадок, вони зменшаться. Ну, я ось то зараз іду на локацію. Ну, тут людей багато. Це в нас смітник. 63, щось таке, ну, 57, здається, була просадочка ФПСу. Ну, але це таке. Я просто з цими модами пограв в районі півтора годин, і в мене не було просадки оцієї, що саме 5, там ФПС стає і 10. При тому, що я оце взяв взагалі, попробував налаштування графіки, там деякі моменти на епічно поставив. А які самі це дальність відтворення оточення, це ця штука, ну, вона прожирає сильно відеокарту. І текстури, дивіться, крім цього, мене стоїть волосся на низько. Чому? Тому що часто із-за цього ця просадка відбувається, як підійдеш десь до торгача, до NPC поговорити, то FPS в нуліну падає через оцей параметр. І так само сильно просаджує якість рослинності. Поставив на середнє. Якість рослинності, вона суттєво не змінює текстури на рослинах, просто зменшує кількість рослинності. І цим FPS у нас трохи більший, і от крім того, що він більший, оцей шанс появи просадки до 5 FPS у нас зменшується. Зараз я вам відкрию Steam і взагалі покажу, що там далі робити потрібно, щоб це все нормально працювало. Так, ми відкрили Steam, і дивіться, в налаштуваннях, по-перше, властивості нажимаємо. Сюди треба додати ось такі теги. Їх я оставлю в описі під відео. Загальне. І ось тут є такий параметр. Так, потім дивіться. Управління переглянути локальні файли. Заходимо в папку Stalker 2. Content. Packs. І нам потрібно створити папку Mods із ось такою хвилькою обов'язково. І закинути сюди два файлики, які я завантажу зараз на Google диск і оставлю також посилання, вони будуть доступними. І да, до речі, якщо бігати десь взагалі в лісі або на інших таких нескладних локаціях, FPS в районі сотки, при тому, що зараз оця буря починається. А вона трішки садить комп'ютер. Якось ось так.